Добре. Ми маємо Степана Василовського, який живе Степан, ми маємо Віктора Валерія, який живе Степан, і ми маємо Юрія Наумка, який... Давайте, може, Юрій поставив себе сам, даю мікрофон. Всім добрий вечір, я Юрій Наумко. По освіті я є спеціаліст в галузі IT, тобто галузь для мене близька. Станом на цей час я є одночасним депутатом Львівської міської ради. І фактично десь всі питання, які десь в раді проходять по IT, вони не проходять по ЗНО. Окей, добре. Ну і основне питання, яке, напевно, цікавить всіх, чого чекати від компаніям від держави, тобто від середовища зі сторони держави, які є в кого думки. Світі мікрофон у мене, я почну. Можливо, я буду трошки в оригіналі або і не оригіналі в тому, що я скажу, але, на жаль, наша влада не дає нам жодних шансів чекати від них будь-чого доброго. Всі ініціативи IT, які останнім часом, останні 2-3 роки ми спостерігаємо, дуже активно бачимо з боку органів центральної влади, міністерств і так далі, мені здається, це є причиною того, що вони бачать ще одну галузь бізнесу, дуже прибуткову бізнесу, в якого дуже велика додаткова вартість. Тобто це не є продаж фактично сировини, які ми бачимо там в прокаті чи ще в чомусь, який ще не належить їм. І всі рухи, які робляться в тому напрямку, можливо, я виступаю занадто песимістично, але робляться тільки для того, щоб якимось чином поставити той бізнес в якісь рамки, якось його облікувати, поставити на списочок, щоб в подальшому робити якісь дії по збільшуванню свого впливу в тому бізнесі. Відповідно, чекати нічого хорошого, якби влада дійсно була зацікавлена в розвитку IT-бізнеса, ну, цілком зрозуміло, що розвиток передбачає підготування базового ґрунту. Тоді це є стратегія на майбутнє, це є питання освіти, це є питання підвищення рівня життя, закулостухняності держави в цілому. Натомість реальних кроків ні по освіті технічній, ні по освіті в напрямку того самого знання англійської мови, яке вже згадувалося, не робиться. Напротивагу тому, робляться намагання скласти якихось списки компаній, нібито для того, щоб в подальшому давати їм пільги або звільняти від того чи іншого податку. Я думаю особисто, що той список складається чуть-чуть іншою. Так, ви можете. Окей. Я, наверное, би немножко так не демонизировал ситуацию. Вопрос, ну, многое сказано абсолютно верно, я могу согласиться, но что касается вопроса того, что ждать. Ждать можно будет то, что мы постараемся сделать сами. Если эти отрасли удастся совместными усилиями представлять свои интересы перед органами власти, то нам на самом деле ничего не будет мешать сделать, если не все, то, что сейчас требует индустрия, то больше участия. А на самом деле, те льготы, которые уже с ним были приняты, налоговые, относительно 5% налогу на прибыль и НДС, они получили неожиданно широкий резонанс в, скажем так, в около экспертном мировом сообществе. То есть мне даже приходили рассылки компаний, которые занимаются там, налоговой оптимизацией и так далее, международные, и там рассказывалось там, в новостях, у них было, что вот в Украине теперь создаются потрясающие условия там, для развития IT-индустрии. Может, не до конца просто понимают нашу действительность, но в целом это повлияло позитивно. В 2009 году, когда начиналось это движение, никто не верил, что удастся получить что-то подобное. Получили не все о том, почему это было, что будет, можно как бы сейчас судить, но все-таки факт. Это сделано было. Как это сделано, это уже вопрос скорее к нам, к компаниям, скажем так, к тем объединениям или механизмам, которые индустрия использует. Поэтому в этом году, если так вот складывать прогнозы, да, честно говоря, с действующей Верховной Радой, ну, наверное, сложно сказать, как-то прогнозировать, что будет вообще. Поэтому, в принципе, сейчас, пока Верховная Рада вырабатывает какие-то формы взаимосуществования, вот, идеологически непримиримых сил, это не останавливает нас относительно работы с органами власти уже исполнительной. То есть вот с Грюшей на точечном уровне сейчас мы ждем налоговое разъяснение отдельно по всем спорным моментам с НДС, которые позволят, все-таки НДС важен для тех компаний, которые работают на внутреннем рынке, которые позволят пользоваться этой льготой.
Хотя реально масштабных подвижек в силу существующей сложившейся сейчас в Украине ситуации, я бы, в принципе, в этом году ожидал бы с вероятностью 50-50. Добре, йдемо від загальної національної влади до місцевої влади, та? До міста. Чого чекати IT-компаніям львівським від міста? Я, власне, це складно, що я буду говорити на рівні органів місцевого самоврядування, тому що ми працюємо у Львові, ми працюємо для Львова. Для нас, так як я вже в своїй презентації говорив, що ми працюємо в сфері місцево-економічного розвитку, тобто нас цікавить розвиток Львова. Це і конкуренція. Конкуренція, власне, в межах України, конкуренція з Києвом, конкуренція з Харковом. Але ми хочемо, щоб коли згадували Україну чи згадували IT, то думали в першу чергу про Львів, а потім про Україну. Так, тобто це і наші амбітні цілі, тому що ми бачимо довгі перспективи. Якщо говорити про співпрацю з містом, перш за все, це добре, що в місті IT визначено пріоритетну стратегію. Відповідно, маючи записано це з двох цілей, одну IT, важко від цього ухилятися, так? Тому, але все ж таки, я не буду там багато хвалити, так? І, в принципі, щодо там позитивних факторів, то ми маємо поки що тільки один, це є, власне, інформаційна кампанія, яку ми зробили з містом. Ми її продовжуємо. Зараз другий позитивний, це є, власне, земельна ділянка, яка, в принципі, погоджена з містом, вона, скажімо так, не є там в кращому районі міста, але для нас це цей проєкт іміджевий, і як казав, ми не всіх тут не поселимо. Зараз ми також починаємо багато ініціатив інвестиційних, тобто ми говоримо з містом про будівництво офісу в центрі, в нас є інвестори під це, тобто знову ж таки наші нові проєкти. Від міста ми очікуємо, власне, співпраці, так? Тобто ми не хочемо чогось спеціального. Ми ніколи не говоримо, дайте нам гроші, дайте нам щось. Ми говоримо, давайте співпрацювати. У нас є Рада конкурентної спроможності, де ми представлені, ми маємо можливість. Тобто Рада конкурентної спроможності – це є керівний орган стратегії міста, де кластер представлений також. І, в принципі, ми можемо говорити на різні теми. Та також, коли було Євро, цікавий приклад, аеропорт мали закривати на ремонт, тому що за сприяння кластеру. Ми тоді говорили, що аеропорт дуже важливий для нашого бізнесу і не потрібно його закривати повністю. Тоді, власне, через сприяння міського голови, через сприяння Ради конкурентної спроможності було аеропорт перекрито частково, так? І, тобто, якісь там рейси все-таки відбувалися. Тобто це знову ж таки, ми потребуємо співпраці і співфінансування. Тому ми готові робити благо для себе, для своєї галузі, співпраці з містом. Тобто це є він-він ситуація, коли місто отримує хороший інтелектуальний капітал, ми отримуємо сприятливі умови для праці. Так само пан Юрій, це у нас евангеліст в депутатському корпусі, так, який допомагає цим всім речам відбуватися. В принципі, ми тішимо співпрацю з міським головою, так само і з депутатським корпусом. Ну, це, в принципі, це якісний приклад там, реалізації стратегії міста. Добре, Юрій. Я ж хочу додати там Степан промовив фразу, що ми не хочемо міста гроші, тут він чуть-чуть здурив, власне, гроші не в міста і хочуть. Але якщо бути серйознішим, то у нас буквально десь, наприклад, як приклад співпраці, два тижні тому був розгляд міського бюджету на наступний рік, і фактично то, що подавав на фінансування IT-кластер, це була одна з дуже небагатьох структур, яким прохання на фінансування було підтверджено в повному обсязі того, що вони хотіли. Тобто, якщо іншим структурам там скорочували деяким вдвічі, деяким ще щось, з другого боку, вони будуть доволі скромні цього року, може наступного року апетити вирости, але... Свій захист скажу, що ми не просимо гроші, ми просимо співфінансування. Тому я трошки розрізняю. Але це, в принципі... У вас це саме державне приватне партнерство вже є, так? Так, воно не формалізоване там в PPP, так? Але, в принципі, ми стараємося працювати по цій моделі, і я сподіваюся, що далі розстаємося. Добре, тоді, може, Юрію, ще слово, от і по яким проєктам, компаніям, чи, можливо, якимось іншим ініціативам в галузі IT варто очікувати, не знаю, якось, чи, можливо, які ідеї є в представницької влади стосовно розвитку IT міста? Стосовно розвитку IT міста?
Так. Ну, в плані співпраці, власне, з кластером вже не один раз проговорилося доволі давно. Я думаю, що цього року дойде реалізація. Тобто, айтішній бізнес, специфіка бізнесу є в тому, що він, на щастя для бізнесу, працює дуже-дуже добре. І відверто кажучи, якби ми сьогодні запитали керівників айтішних компаній, чи, яку їм допомогу потрібна і чи вони хотіли б допомогу від влади, напевно, більшість з них сказали, що безпосередньо в бізнесі працює не лізти. Чим сильніше ви будете лізти, тим більше ви нам будете заважати. Тому важливою співпрацею може бути то, що йде перед айтішнім бізнесом. Перед айтішнім бізнесом в Україні, чому він так доволі непогано стоїть, це є ще успадкована ж з попередніх років освіта. Ми мали доволі сильну технічну освіту. І вже проговорювалося з кластером і думаю, що цього року ми будемо робити якісь кроки в тому напрямку, тобто, щоб далі продовжувати співпрацю в школах. Якщо до того це йшлося просто про співбесіди з викладачами, чи з учнями, чи з їхніми батьками, і одна з ідей, яка є, це можливо розпочати, якщо не масове, то принаймні значиме, відкриття гуртків програмування в школах, роботехніки в школах і чомусь подібні речі, для того, щоб дітей, які схильні, які би хотіли тим займатися, можна було виявляти трошки швидше, ніж там в 11 класі, в момент, коли він вже там вибирає свою майбутню професію. Якщо б це вдалося цього року почати, це, на мою думку, це би було просто супер. Можливо, ще щось? Ну, я скажу, все в ваших руках. Тобто ми готові цей проект почати. Звичайно, у нас є обмежений ресурс, який ми можемо в рік подолати, так, реалізувати, відповідно. Я думаю, що, що співпраця з містом, з власним депутатським корпусом, нам, нам цей проект вдасться реалізувати. Я хочу поправити. Есть как по грантам Министерства образования, вот если мы вспомним по поводу школьного образования, есть проект IT-образования в школах, значит, в Киеве на базе 79-го лицея делается проект по обучению всех 11 классов, там, начиная с усиленной английский, даже не к этому основу проектного менеджмента, мы активно принимаем ассоциации, компании ассоциации в этом деле активное участие. Я думаю, что нам вот как раз с альбомом стоило бы эти наработки передать, возможно, расширить, чтобы в каждом городе и кластеровать и кластеров, да, и мы могли бы начать с Львова, скажем, заработали некие подобные программы, потому что, ну, математическая база у вас очень сильная. Добре, в нас есть час еще на одне питание, чи є, може, в когось, чи все? Угу, окей. Добре, у мене є питання до представників міста. Дивіться, ви хочете, чи ви робите все, щоб зробити Львів як IT-центром, так? В нас зараз, тобто я представляю, мене звати Сергій, представляю компанію «Сусер». В нас зараз є достатньо сильна проблема з недостачею, скажімо так, якісних випускників для нашої IT-академії, так, випускників університетів. От, і з іншого боку є можливість привозити таких людей з інших обласних центрів, тобто навіть навколо Тернополя, Закарпаттів, так, там, де нема сильно розвинутих компаній, так. Питання, чи може місто якимось чином сприймати хоча б в тому, щоб забезпечити людей, чи гуртожитком, чи така можливість, чи така взагалі фізично. Хоча б на період, поки вони учаться, до того, як вони почнуть отримувати першу зарплату. 3-4 місяці. В принципі, питання є таке, що я не впевнений, чи я готовий сходу відповідати, тому що мало знайомий з ситуаціями про гуртожитка по місті Львові, але це питання, яке потребує обговорення. Тобто, якщо питання, от ми зробили перший крок, ви його озвучили. До того воно принаймні не було озвучено, я його не чув. Після озвучення йде якесь обговорення. Якщо ви його озвучили, ми вже зробили перший крок, щоб пізніше обговорити. Якщо захотіти щось зробити, все реально. Все реально, гуртожиток. Це не щось таке, що не могла би зробити людська міськова. Добре. А можна тоді це взяти питання якось кластером на контроль? Будь ласка, Сусер є членом кластера і є представник наглядової ради в кластері. Так що, звичайно, у нас відбуваються часті зустрічі, де ми обговорюємо нові проекти, куди нам рухатись, де нам сконцентруватися. Звичайно, ми можемо про це обговорити на наглядовій раді. Будь ласка.
передайте Олегу Денису цю ідею, і ми, звичайно, можемо зробити. Ну, гарно. Може, цікаві практика народиться. Добре, дозвольте подякувати учасникам нашої дискусії.